Двомісячна левиця Нала потрапила до зоосахисниці півтора місяці тому. У двотижневому віці левеня продали на чорному ринку розведення диких тварин, каже доглядачка Зоя Велика. Зараз Нала проходить процес реабілітації. У неї був рахіт і м'язова дистрофія через неправильне харчування. Нині її годують молоком із пробіотиками та вітамінами з пляшечки. Зоозахисниця каже, левиця відчуває себе добре і грає з іншими вихованцями. Їй дозволяють вільно бігати по дому, втім пізніше хижака привчатимуть до вольєру. Когда она у нас появилась, мы не предполагали даже, что мы с ней будем делать дальше. Просто хотелось, чтобы у нее было хорошее детство, чтобы она получала правильное питание. Поэтому, в общем-то, мы ее забрали и начали ее выкармливать. В первую неделю мы даже не искали никуда, что мы с ней будем делать дальше. Мы просто пытались ее поставить на ножки. У нее был немножко рахит, у нее была немножко мышечная дистрофия. Но сейчас это все уже ушло, она абсолютно здоровый ребенок. Жінка каже, досвіду у вихованні та догляданні хижаків у неї немає, тому консультується з ветеринарами і співробітниками зоопарків. Восени левицю планують відправити у природний заповідник Південно-Африканської Республіки. Нині Зоя готує документи на тварину. Возможно, у нас існують питомники, которые, где содержатся они в более-менее нормальных условиях. Но я все равно считаю, что они должны быть законодательно запрещены, потому что никогда нет надлежащего ухода специальных ветеринаров. Львы получают неправильное питание. И в прошлом году львы, которые уехали в ЮАР, у них очень много проблем со здоровьем, потому что они неправильно развиваются, они обездвижены, они живут в клетках, а это... Я вважаю, що преступлення. Разом з Налою в Африку відправлять інших чотирьох левів, яких врятували з приватного зоопарку у Покровську. Вона для нас абсолютно як наш дитина, як наша сестричка, і ми з таким удовольствием за нею ухажуємо, з таким удовольствием вкладаємо наше внимание в її будущее. Для мене розставання з нею – це як оторвати від серця дуже близького чоловіка. У Південно-Африканську Республіку разом із Налою полетить Зоя Велика. Після повернення звідти зоозахисниця планує створити петицію щодо ухвалення в Україні закону про заборону розведення диких тварин у неволі. Ксенія Процепова, новини на Суспільному, Одеса.